Подожди, повертай. Дивіться уважно, тут знаходиться в пакеті з-під йогурту, знаходиться зовсім не йогурт. Зараз ми побачимо, що було в цьому пакеті. До речі, цей йогурт ми отримали сьогодні на фестивалі молока, де була дегустація. Нам його люб'язно вручили, але побачимо, що зараз цього вийде. Дивіться дуже уважно. Оп! І йогурт перетворюється у звичайну воду. Ось так магія. Ну, мабуть, так. А хто виробник цього йогурту почитає? На пакеті написано Куликівка. Це, ну, щоб розуміти, ось, відрізали, і що тут було. Тобто... Скуштувати нема бажання нікого? Може це новий нано-йогурт, який є... Може це прозорий йогурт такий ось? Ні, ну серйозно, ніхто нічого не дивиться. Це звичайна вода, що? Звичайна вода. Зі смаком половиці. Ні, трошки віддає чимось, незрозуміло. Ну, давай спробуй. Я ще не подарую. Сподіваюся, це не технічна вода, звичайна. Звичайна вода. Звичайна вода. Звичайна вода. Ні, дійсно, нічого такого не було. Відрізали, зразу налили і полилась вода. Справжня вода з Куликівки. Справжня звичайна вода з Куликівки. Так.